можливість фактично знищувати позиції ворога, тобто бити по його концентрації сил і засобів, як живій силі, так і безпосередньо озброєнню, які знаходяться в Білгородській, Курській областях. Дуже важливі цілі – це так само системи С-300, С-400, якими ворог, зокрема, як обстрілює Харків і Харківщину, наносить терористичні удари, так і використовує їх як засоби ППО. Відповідно, а якщо знищувати і подавлювати їх, то з'являється можливість застосовувати і українську авіацію вже навіть зараз, та, яка є без F-16, і наносити удари, в тому числі в майбутньому ракетами і Scalp-EG, і Storm Shadow. Тобто це так само важливо, і я думаю, що ми найближчим часом це побачимо. Тобто, крім того, що зараз от С-300 і С-400 знищуються їх пускові, їх радари, там командні пункти, це означає, що створюються перспективи для того, щоб у української авіації з'явилися можливості відпрацьовувати там по цілях далі. А це ще більша дальність. Україна вже наносить удар. Удари почалися по Білгородській області буквально на наступний день. Після того, як фактично погодження такі були отримані, удари наносяться по системах ППО, по системах реактивної артилерії ворога і по концентрації їхніх сил. Тобто удари вже наносяться по території Курської і Білгородської областей. Ми отримуємо можливість зривати плани ворога по Харківщині. Тобто у них є зараз плани продовжувати наступ, як мінімум утримувати своє угрупування в двох, скажімо так, точках, звідки Росія поширює наступ. Це район Липців і Вовчанська. І фактично не давати їм перегрупуватися і перекинути підкріплення туди. І друге, не дати поширити цей наступ, не дати розширити фронт, розтягнути нашу лінію оборони. І третє, це протидіяти так само ударам безпосередньо по Харкову. Як мінімум, ці три моменти ми можемо вирішувати, ну, скажімо, краще і ефективніше, ніж якби у нас не було можливості наносити удари по цих об'єктах західної зброї. Наразі удари наносяться артилерією і системами «Хаймерс». Так само удари наносяться дронами, ну, відкриваються можливості, скажімо так, через те, що є можливості бити по засобах радіоелектронної боротьби ворога і ППО, відповідно, розширюються можливості і для застосування дронів, як ті, які нам передані партнерами, так і ті, які є українського виробництва. Удари будуть наноситися практично усім, крім системи «Атакамс». Тобто на системи «Атакамс», саме на ракети «Атакамс», поки що немає погодження. Я сподіваюся, що з часом ми його отримаємо, як на можливості бити іншими видами зброї, зокрема атакамсами, так і фактично отримуємо погодження на розширення географії і меж ударів, які не будуть обмежуватися тільки Курською і Білгородською областями. Якщо навіть німецький канцлер Олаф Шольц, який є дуже обережним, ми знаємо в певних позиціях, і в нього така риторика, ну, скажімо, підтримку України, але поміркована, то навіть німецький канцлер сказав про те, що це не позначиться, то, в принципі, я думаю, що якоїсь ескалації очікувати не варто. Поряд те, що ми вже бачили. Росія і так продовжує бити по українській енергетиці, вони намагаються проводити ось цей свій ракетний терор. Тобто, фактично, якихось інших дій, крім тих, що ми бачили раніше, їх не буде. Але з точки зору того, що ми можемо обмежити ворога в його діях на Харківщині і зробити ситуацію на Харківщині і для Харкова дещо безпечніше, з такими можливостями нанесення ударів по території Росії, це вже точно. Тобто, певним чином, це навіть не посилює ескалацію з боку Росії і не призведе, це зменшить ескалацію. І це зменшить загрози для Харкова і Харківщини, як для наших військових там, так і для міст. І для Сумщини так само. На сьогоднішній день якоїсь такої риторики я не бачу, яка б свідчила про те, що, знову ж таки, ця карта активно розігрується. Вона, скажімо так, вона вже використана Росією, тому що навчання відбувається із можливості застосування тактичної ядерної зброї в Південному військовому окрузі. Звичайно, я не виключаю сплеску якоїсь зараз активності, там погроз,
російських пропагандистів, багато кого іншого. Але я не думаю, що це набере якихось обертів і що Росія застосує тактичну ядерну зброю. Нам дозволили застосовувати обмежено все. В принципі, я не думаю, що це призведе до якоїсь там такої реакції з боку Росії щодо застосування ядерної зброї.